Друзі, всім привіт! З вами канал Мороз Лайв. Сьогодні до вашої уваги огляд новин з Чехії в грудні 2022 року. Але перед тим, як ми почнемо, хотів би вас всіх запросити 26 грудня о 5 вечора по Чехії, в 6 годин вечора по Україні на прямий ефір з Чехії. Будемо з вами розмовляти про життя в Чехії, будете задавати мені свої питання, я буду на них відповідати. Тобто з вами проведемо останній стрім цього року на нашому каналі. Тож всіх чекаю 26 грудня в 5 вечора по Чехії, 6 годин вечора по Україні. Ну а тепер переходимо до новин з Чехії. Перша новина: з 1 січня мінімальна заробітна плата в Чехії збільшиться до 17 300 крон. Мінімальна заробітна плата в Чехії зросте з січня 2023 року на 1100 крон, до 17 300 крон. З 8 рівнів гарантованої заробітної плати, які виплачуються відповідно до вимог, досвіду та відповідальності роботи, будуть скориговані лише 2. Про це на прес-конференції після засідання Кабінету міністрів повідомив міністр праці Маріан Юрічка. Ми вирішили збільшити мінімальну заробітну плату. Зростання у річному обсязі складе 6,8%, сказав Юрічка. Роботодавці були дуже стурбовані тим, що якщо ми вчинимо так, як раніше, коли уряд автоматично підвищував усі 8 ступенів гарантованої заробітної плати, їм доведеться звільняти робітників. За його словами, якщо лише підвищити мінімальну та максимальну гарантовану заробітну плату, роботодавці не виявляться під таким великим тиском. Гарантована заробітна плата – це мінімальна допустима зарплата для окремих професій, розділених на 8 класів, залежно від рівня складності та відповідальності. Найнижча гарантована зарплата не повинна бути нижчою за мінімальну зарплату. З підвищенням мінімальної зарплати підвищується перший та восьмий класи гарантованої заробітної плати. Найнижча ставка, що відповідає мінімальній заробітній платі, підніметься до 17 300 крон. Найвища, яка вдвічі перевищує мінімалку, зросте з 32 400 крон до 34 600 крон. Постанова була схвалена урядом 21 грудня. За даними Євростату, у Чехії одна із найнижчих мінімальних зарплат у Європейському Союзі. З 21 європейської країни, яка встановила мінімальну заробітну плату, Чехія посіла 17 місце. За Чехією слідують лише Естонія, Словаччина, Латвія та Болгарія. Люксембург, Німеччина та Нідерланди вже давно знаходяться на вершині рейтингу. Переходимо далі до наступної новини. Чехія посідає 13 місце серед країн ЄС за індексом добробуту. Чехія є 13-ю найбільш розвиненою країною в ЄС, водночас вона є найкращою після Естонії серед інших країн колишнього Східного блоку. Перше місце займає Швеція, за нею йдуть Данія та Фінляндія. Внизу переліку знаходиться Греція та всі Балкани. У Чехії справи йдуть дуже добре з погляду здоров'я та безпеки, тоді як найбільші недоліки включають якість довкілля та погану доступність житла. Результат індексу складається з 10 стовпців, які містять 116 показників для кожної з 27 країн ЄС. Чехія має найбільші резерви у своєму підході до навколишнього середовища та його стану. Вона займає останнє місце в ЄС за двома показниками цього компоненту. Частка земель, порушених посухою, у Чеській Республіці є найвищою у всьому ЄС. І тут також висока частка викидів парникових газів на людину. Загальне 23 місце за станом навколишнього середовища, тим більше дивно, що Чехія інвестує в неї по відношенню до ВВП чи не найбільше в ЄС. Другою областю, де Чехія знаходиться наприкінці списку, є ситуація з житлом. Хоча рівень самого житла відносно високий, проблема виникає при купівлі нового будинку чи квартири. Виною всьому тривалість будівництва. Ціна нового будівництва, мала кількість будинків та квартир на тисячу мешканців, висока вартість життя. Всі ці обставини призводять до того, що на купівлю нової квартири в цій країні йде 15,5 річних зарплат. Це найгірший результат у всьому Союзі. Чехія досягла найбільшого успіху в галузі охорони праці та техніки безпеки. Порівняно з рештою країн ЄС вона посідає третє місце. Навіть тут, судячи з індексу, ситуація не ідеальна. Доступність, охорони здоров'я та низький рівень злочинності в країні знаходяться на гарному рівні, але з погляду фізичного здоров'я Чехія знаходиться наприкінці списку. Прикладом насамперед є ожиріння, за яким чехи займають 18 місце. Наступна новина буде цікава біженцям, які живуть в Празі. Прага відкрила центр подальшої допомоги біженцям з України. Мерія Праги спільно з ЮНІСЕФ відкрила центр допомоги українським біженцям, які вже мешкають у місті та стискаються з різними труднощами. Він отримав офіційну назву «Центр подальшої допомоги для біженців з України». Новий центр допомагатиме українцям вирішувати питання з працевлаштуванням, пошуком житла, записом дітей до шкіл та дитячих садків, надавати юридичні, соціальні та інші консультації. Звернутися по допомогу туди можуть усі українські біженці, незалежно від терміну проживання у Празі,
але лише за умови наявності вже оформленого статусу тимчасового захисту. Новий центр розмістився в тому самому будинку в районі Височани, де вже півроку працює Краєвий центр реєстрації біженців – КЦПУ. У функціонуванні останнього нічого не зміниться. Він продовжить допомагати українцям, які знову прибули. Тоді як новий центр зосередиться на допомозі тим біженцям, які вже мають статус тимчасового захисту. До кінця грудня центр працюватиме в тестовому режимі, надаючи лише базові консультації, соціальних питань та пошуку житла. З січня він перейде на повну потужність. Його роботу забезпечить 40 співробітників та 10 перекладачів. Тож, друзі, хто живе в Празі і кому потрібна допомога, звертайтеся в цей центр, там вам обов'язково допоможуть. Ну і на кінець дуже цікава новина, якою хотів з вами поділитися. Іноземка 15 років жила у Празі нелегально, але її спіймали через порушення на велосипеді. Стой! Застався! Стой! Стой ранен закона! Ori P20. Přijde, máme tady takovou veselou věc. Máme tady cyklistku na neosvětleném kole bez dokladů, která na výzvu k zastavení, opakovanou výzvu k zastavení a k výzvu zastavení jménem zákona odmítala zastavit a ujížděla nám. Tady jsme jí viděli, ukázalo se, že u sebe nemá vůbec žádný doklady, takže ona evidentně nerozumí ani slovo česky a ani slovo česky nemluví. Takže paní nám tady na potřetí nadiktovala nějaký úplně jiný jména, takže v čase teď zahájeno předvedení, protože paní absolutně není schopná poskytnout jakoukoliv součinnost a byla taky provedená prohlídka na zbraň a jedeme teda na cizineckou policii. Stop! Doklady hned! Pasport! 20 pro 20. Klukám, mámí. Nemá pasport. Ne, ne telefon, doklad totožnosti. Pasport. Máte vyfocený doklad totožnosti? Uklidněte se. Tak. A teď mi pověste. Prosím vás, koukněte si na to tady. Tohle neskoušejte. Tak. Potřebuju od vás doklad totožnosti. Máte pas? Občanku nebo nějaký dokument, kde je vaše fotka? Já nepotřebuji telefon, já potřebuji fotografii toho dokladu případně. Co máte u sebe, proč jste ujížděla? Já nechci zeleninu. Pražský policejський під час вечірнього патрулювання вулиць у районі Лібуш помітили жінку на велосипеді, який не мав фар. Згідно з правилами дорожнього руху, велосипед обов'язково має бути оснащений передньою та задньою фарами під час руху в умовах низької видимості. У темний час доби, під час туману, дощу чи снігопаду. Правоохоронці вирішили зупинити порушницю, але вона спробувала втекти. Одному з поліцейських довелося добре пробігтися, перш ніж йому вдалося наздогнати жінку. У відповідь на вимогу пред'явити посвідчення особи, втікачка почала плакати і вставати на коліна, благаючи поліцейських її відпустити. Жінка виявилася іноземкою, вона дуже погано розмовляла чеською мовою і відмовлялася показати паспорт. Правоохоронцям нічого не залишалося, як доставити 51-річну жінку до відділення поліції у справах іноземців. Там з'ясувалося, що останній виданий її дозвіл на перебування в Чехії закінчився 2007 року. Громадянство затриманої не називає. Не будете підкладати. А ви вийдете з нами, пойдете з нами. Пойдете. Друзі, в мене тут виникає питання. Як можна за 15 років перебування в Чехії, в Празі, не вивчити чеську мову? А тим паче знаходитися тут нелегально. Я не знаю, що спонукало цю жінку, але сподіваюся, в нас таких глядачів та підписників немає. Що думаєте з цього приводу та з приводу інших новин, пишіть у своїх коментарях. Ну що, друзі, ось такі основні новини грудня 2022 року, якими хотів з вами поділитися. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте це відео своїми лайками і зустрінемося, кому цікаво, вже на стрімі в прямому ефірі. Всім удачі, до нових зустрічей, всім пока!